Продовжуємо випуск. Хроніки Майдану за годину. В рамках кінофестивалю «Громадський проєктор» глядачам показали фільм «Миколаїв. Хроніки протесту». Чи вдалося київському режисеру передати дух боротьби миколаївців в часи Революції Гідності? Дивіться далі. Прем'єра фільму «Миколаїв. Хроніки протесту» відбулася 29 вересня у рамках кінофестивалю «Громадський проєктор». Ми хотіли, щоб люди побачили той Миколаїв, який більшість не бачила. Ми хотіли, щоб побачили тих активістів, завдяки яким Миколаїв сьогодні є Миколаєвом українським. У фільмі відтворені події, які відбувались у 2012-2014 роках. Акції протесту, марші вишиванок, сутички із поліцією, нічні чергування на Миколаївському Євромайдані, повалення пам'ятника Леніна тощо. Історія протистояння розказана безпосередніми учасниками подій. Ми звикли про це мовчати, бо нам важко про це говорити. Ми звикли більше між собою, з тими, з ким ти пройшов це, от спілкуватися про це, бо це важко. І так дуже важливо, щоб був хтось, хто зробив, от, щоб ми всі розповіли всім. Працювала над фільмом київський режисер Жанна Максименко-Довгич. Робота зайняла 1,5 роки. Я розуміла, що вона вже багато кого вислухала і вона розуміє ситуацію. І мені було зрозуміло, що ця людина в міру свого такого характеру і розуміння глибокого не дасть якоїсь поверхневої оцінки і взагалі не буде давати оцінку. Вона просто поширить, от як є, як було. Звісно, що все має, от скільки людей, стільки поглядів, але картина вийшла така об'ємна. На прем'єру запросили безпосередніх учасників Євромайдану та героїв фільму. Усі вони з нетерпінням чекали результатів своєї роботи. По закінченню не приховували своїх емоцій. Високо оцінив фільм і засновник Всеукраїнського благодійного фонду «Ініціатива заради майбутнього» Ігор Янковський. Це настоящий документальний фільм, де були приведені факти, де було показано, як все відбувалося, і все було по-чесному. Я, чесно говоря, вот удивлен всему тому, что именно сделал город Николаев. Действительно, они в фильме это сказали, и как обычно бывает, а на самом деле это вот оно работает. Я это почувствовал, что если бы вот не Николаев, все остальное было бы намного хуже. Мое мнение, что фильм превосходно срежиссирован и показана хроника событий 2013-2014 годов. Очень приятно, что зрители восприняли его тепло и очень любезно, очень теплое такое восприятие. И, наверное, тому, знаете, подтверждение – это аплодисменты людей, которые звучали в зале. Прем'єра вдалася, упевнені автори фільму тепер хочуть показати його у столиці. Ми, звісно, будемо говорити вже про прем'єру в столиці, тим більше наближається 5-та річниця Майдану. Можливо, до якраз до цієї дати, але обов'язково ми будемо виходити на національний рівень.